Знаю. Кажуть, що такі з гречами, щось там, крупо. Значить, і в радянські часи там була фірма, яка займалась давкою соняшникового насіння. Тобто добували якесь, ну, олію, інакше кажучи. От. Чому я це знаю? Тому що ми завжди, коли на рибалку йдеш, то вже з часом вже старші стали, то макуху де взяти. То там ми брали макуху. Mm-hmm. Розумієш, то там була, ну, крупоручня, будемо так казати. От. І вони займалися і олією, видно, що давили сімечки, бо у них була, завжди була макуха. Ну, не було. І як брали, як виносили тобі. Там за щось вимінювали, щось заплачували, якусь то виносили тобі круг тої макухи, вона ще тепла була. Місцеві згадували, тихо я розпитував, що оця тріщина якраз ділить довоєнну частину з післявоєнною збудованою. Тобто новітня просто сіла і утворилася тріщина. Може бути, може бути. Таке цілком можливо. При таких добудовах то часто буває. Це, скажімо, ну, вона була завжди мала ворота, туди зайти просто так не можна було, то треба було мати знайомих, домовитися, щоб туди попасти, щоб тобі винесли. Mm-hmm. Ну, то я пам'ятаю це. Це Федьковича вулиця була. Mm-hmm.